Ми повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цереграцька. Ми вже готові вітати нашого наступного гостя. Це юрист Ла Страда, пані Анна Саєнко. Доброго ранку, пані Добрий Анна. ранок. Будемо говорити з вами про таку тему. Вчора у Верховній Раді також прийняли законопроект про запобігання та протидію домашньому насильству. За цей законопроект проголосували 237 народних депутатів. І така характеристика, звісно, я попитаюся вашої думки стосовно того, що ви думаєте з приводу цього законопроекту, але мене зацікавила наступна інформація, що це нібито вперше виконання закону стосується Міністерства і соціальної політики, охорони здоров'я, і освіти, і МВС, судів. Тобто, чи правда це? Насправді, якщо ми говоримо про наше національне законодавство, яке наразі діє, в принципі, всі ці органи є відповідальними за попередження насильства в сім'ї, тому що на сьогодні дефініція саме є насильство в сім'ї. А що стосується нового законопроекту, він є більш розширеним, є більш розширені функції. Але центральним органом виконавчої влади, який відповідає за політику попередження домашнього насильства, так і залишається Міністерство соціальної політики. Насправді це таке питання, воно досить неоднозначне, тому що чомусь так склалася така тенденція, що там українці, та сама влада, вона не надто сильно звертає увагу на таке питання, а проблема є. От якщо говорити про якусь загальну статистику, наприклад, там у світі, в Україні, що ви можете сказати? Якщо ми візьмемо загальну статистику, загальновідому, від Всесвітньої організації охорони здоров'я, вони говорять про те, що кожна третя жінка страждає в світі від насильства. А якщо ми беремо національну статистику, то за 2016 рік, наприклад, до Національної поліції звернулося більше 120 тисяч заяв надійшло з приводу вчинення насильства в сім'ї. На нашу національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації більше 35 тисяч дзвінків від постраждалих. І з цих дзвінків 90% стосуються саме домашнього насильства. Якщо говорити про якісь економічні можливості, то ведення однієї справи, яка стосується насильства в сім'ї або домашнього насильства, якщо брати фінансову, економічну частину, за останнім дослідженням Фонду народонаселення складає майже річний бюджет Одеської області. Тобто це досить економічно затратно. Також є статистика, яка говорить про те, що в рік 1500 жінок вони помирають від насильства, яке до них застосовується. Тобто від цього нового закону, чого ми можемо чекати, яким чином він покращить ситуацію? В першу чергу він розширює коло суб'єктів, на яких розповсюджується законодавство. Тобто це ті, хто вчиняє насильство, і ті, хто страждає. Розширюється яким чином? Наразі в законопроекті зазначено, що це не тільки подружжя і діти, а так само це колишнє подружжя, незалежно від того, проживають вони разом чи проживають вони окремо. Це наречені, це дід, баба, тітка, дядько, родичі. А також це особи, які проживають однією сім'єю, але без шлюбу. Немає, знову ж таки, прив'язки до спільного проживання, є спільний побут, інші родичі, тобто коло трішки розширено. Не загально, як цього вимагає Стамбульська конвенція, але вже є позитив в тому, що інші суб'єкти підпадають під дію цього закону. Пані Анно, я би ще хотіла у вас уточнити стосовно дефініцій, які закріплені в законі. Тому що нам завжди здається, що оця вся законодавча база і взагалі, в принципі, тексти законів, вони для юристів, для тих, хто там має юридичну освіту і в цьому розуміється. Але як результат, в нас, якщо, наприклад, не закріплено якийсь термін, чіткого визначення немає, то в подальшому це може спричинити якісь проблеми, коли така ситуація виникає. Зокрема, от мене цікавить питання сексуального насильства, тому що я знаю, що нібито вже в цьому законі дано чітке визначення цього поняття, і більш того, воно визначається, що тобі тепер не потрібно доводити те, що це було без твоєї згоди. Правильно? Чи яке положення? Насправді, якщо ми говоримо про саме визначення, так, всі форми домашнього насильства, які є в цьому законодавстві, вони розписані
до проявів, більш-менш. Тобто, ну, не чітко, що якщо вас там вдарили і так далі, але вже більше розширено, що стане зрозумілішим для громадян, які будуть з ним ознайомлюватися. І це є також позитивом. Стосовно розширення повноважень, тепер у нас Нацполіція, я так розумію, має більше повноважень, соціальні органи. Які саме, тобто чого чекати? Позитивним є те, що вводиться такі поняття, як тимчасовий обмежувальний припис і загалом обмежувальний припис. І терміновий припис, який забороняє кривднику вчиняти певні дії. І так само, якщо ми говоримо про цей терміновий припис, він виноситься Національною поліцією, і кривдника забирають, якщо є ймовірність продовження вчинення насильства або загроза життю, і діяти він буде до 10 днів, незважаючи на те, чи є право власності кривдника, наприклад, на житло. Тобто його забирають з житла, а наша постраждала особа, вона залишається в цьому житлі. І це є позитивом чому? На сьогодні поліція не мала змоги забрати особу більше, ніж на 3 години. Тобто 3 години відпускали, і факт насильства міг повторюватися. Зараз вони можуть постановити цей терміновий припис, і людина, наприклад, не зможе розшукувати жертву, наближатися до жертви, а також не зможе проникати в житло, в якому знаходиться жертва. А якщо говорити про обмежувальний припис, він же виноситься судом, і його дія може бути до півроку. Це також є там перелік заборонених дій для кривдника. І загалом закон більше спрямований на захист постраждалої особи. Я би хотіла ще уточнити стосовно саме цього попереджувального моменту, тому що у випадку, якщо зафіксований якийсь такий, ситуація з насильством або погрозами навіть, тепер є можливість це все контролювати. Так? Я так розумію, що створюється єдиний реєстр випадків домашнього насильства, і потім Нацполіція має можливість відслідковувати, власне, як в подальшому поводить себе людина, яка підозрювалася у вчиненні такого там. Насправді, ви знаєте, наша організація виступає проти цього реєстру, тому що в жодній країні в Європі його немає. До цього реєстру мають вноситися дані постраждалої особи, мають вноситися дані особи, яка повідомила про те, що є випадок насильства, і також інформацію щодо кривдника. Якби це був єдиний там реєстр кривдників, окей, таке є в Штатах щодо сексуального насильства над дитиною. В них є реєстр, в якому вносяться особи, які є винуватими в вчиненні злочину по відношенню до дитини. А в нас виходить, що ми постраждалу особу, крім того, що вона вже постраждала, ми вносимо ще дані до реєстру, до якого матимуть доступ досить велика кількість осіб. І тут немає ні тієї конфіденційності, так? Також це є велика корупційна складова, так? Тому що кривдник, наприклад, так, якщо особа буде перебувати в притулку, це має внестися в цей реєстр. І є ймовірність того, що він знайде якісь корупційні зв'язки і знайде цю постраждалу особу, яка від нього ховається. І ми подавали свою думку до Верховної Ради України, до комітету, що ми проти цього реєстру. Так само ми зверталися до міжнародних інстанцій, а саме до Ради Європи. В них є спеціалізована місія щодо насильства. І вона називається Гревіо. І Гревіо також надали позицію, що це не може бути, щоб постраждала особа, її відомості вносилися ще до цього реєстру. Це і не як відповідає. відрахували у комітеті, у Верховній Раді, тобто ми все одно бачимо, що це закріплено, і все одно цей він буде, на жаль, так, створений. Я вас зрозуміла. Стосовно органів самоврядування, яку роль вони тепер відіграють? Органи самоврядування, так, якщо ми беремо такі підрозділи, як Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, службу у справах дітей на місцях, вони окремо віднесені до загальних органів, які мають працювати з випадками насильства. Що стосується, наприклад, служби у справах дітей,
то обов'язково, якщо є дитина постраждалою або ж дитина є свідком, а цим законопроектом дитина свідок насильства безумовно є постраждалою дитиною, має відбуватися з нею робота саме щодо захисту її прав. А відповідальними органами на сьогодні є служба у справах дітей. Зокрема, задіяні і Міністерство освіти. Так. Окрім того, що безумовно ці випадки там насильства навіть у школах також будуть братися на контроль, постає питання саме підготовки кадрів до роботи згідно нового закону. Чого чекати? Тобто, чи дійсно в нас є там фахівці, які можуть ладнати з цією проблемою, вони підготовлені і можуть працювати з новим законом? Насправді проводиться навчання. Так само ми, як громадська організація, проводимо навчання та підвищення кваліфікації для різних фахівців від національної поліції, вчителі, психологи і так далі. Ми періодично це проводимо. А якщо б у нас була ратифікована, наприклад, Стамбульська конвенція, то однією з постулатів це обов'язкове навчання фахівців, тому що законодавство зміниться певні норми, розшириться і має бути організовано навчання, щоб фахівці на місцях, вони розуміли зміни, які набудуть чинності, і знали свої права і обов'язки щодо цих змін. Стосовно медиків і взагалі Міністерства охорони здоров'я, яка тепер їхня роль, чи в них розширені повноваження? Мають бути розширені, але так само є, коли закон вступить в силу, всі підзаконні нормативно-правові акти мають протягом 6 місяців бути приведені у відповідність до цього до нового закону. Тепер я хотіла поговорити стосовно якоїсь міжнародної практики, тому що зрозуміло, що в Україні насправді, враховуючи надбання Радянського Союзу, в цих питаннях ми не досить досвідчені. Тобто, за яку модель ми брали як взірець для цього закону, чи вона взагалі є, і на кого слід рівнятися? Насправді цей закон був одним з нормативно-правових актів, розроблених під ратифікацію Конвенції Ради Європи щодо запобігання насильству стосовно жінок, домашнього насильства і боротьби з цими явищами. Він є, можна сказати, першим кроком до ратифікації Стамбульської конвенції, хоча є ще деякі моменти, які не відповідають саме вимогам Стамбульської конвенції. А якщо брати міжнародний досвід, то є також певні надбання. Наприклад, якщо взяти Швецію, то в них домашнє насильство криміналізоване. І за вчинення домашнього насильства є кримінальна відповідальність. Якщо я не помиляюся, до 6 років позбавлення волі. І так само в них досить цікаве є положення, що особа, яка вчинила домашнє насильство, не має права на умовно дострокове звільнення. Тому що вона що у нас з цим положенням, з відповідальністю за домашнє насильство? З відповідальністю. Перед тим, як прийняли цей законопроект щодо запобігання домашньому насильству, Верховною Радою було прийнято зміни до деяких законодавчих актів України щодо криміналізації домашнього насильства. Але, на жаль, законопроект, що криміналізує домашнє насильство, вступить в силу, набуде чинності тільки через рік після його опублікування. Якщо ми говоримо про даний законопроект, який ми з вами обговорюємо, то тут вносяться зміни і до кодексу адміністративних правопорушень. І, на жаль, ми повертаємося знову до практики штрафів за вчинення домашнього насильства. У лютому місяці 2015 року штрафи були прибрані з санкції за вчинення насильства в сім'ї. І новим законопроектом знову повертаються штрафи. Це є негативною практикою, тому що частіше за все ці штрафи сплачували саме постраждалі особи. І на сьогодні він вже прийнятий в тому вигляді, в якому його прийняли. Коли він набуде чинності, маємо надію, що будуть подаватися зміни до нього, і все ж таки штрафи будуть знову прибрані, тому що це є недоцільною санкцією. А розмір штрафів, він якось був змінений в порівнянні з тим, що було до сьогодні? Тобто це якась сума, яку реально сплатити там? Це реальна, так, це реальна сума. Якщо ми говоримо про штрафи, які були до 2015 року, то це була 51 гривня.
І це не є покаранням для кривдника, який вчинив насильство. Якщо ми говоримо про новий законопроект і про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, то мінімальний штраф – це 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо перевести в еквівалент гривні, це 170 гривень. Це мінімальний штраф. І знову ж таки, досить часто, я не можу говорити, що постійно, але кривдники не мають місця роботи або працюють неофіційно, і вони цей штраф не сплачують, тому що вони вважають, що вони є невинуватими у вчиненні даного правопорушення. І покладається сплата штрафу саме на особу, яка постраждала. А щодо виправних робіт, вони також передбачені, правильно? Так, вони залишилися так само, як і адміністративний арешт. Те, що на сьогодні діє, це громадські роботи, невиправні громадські роботи і адмінарешт. Найчастіше судами України як санкція застосовуються громадські роботи, досить рідко адміністративний арешт, там до 10 діб він може бути. Пані Анно, скажіть, будь ласка, наскільки от наші усі структури, ці докупи взяті, які відповідають за виконання цього закону, наскільки вони готові до реальної його впровадження в життя? В принципі, до розробників даного законопроекту, до робочої групи входили представники різних структур, так само і Національна поліція. Вони, можна сказати, радіють, що їм розширили функції. Тим більше, що наразі починає функціонувати мобільні бригади Поліна, поліція проти насильства. В випробувальний період це було 3 регіони, це був Дарницький район міста Києва, Малиновський район міста Одеса та Сєвєродонецьк. На сьогодні їх діяльність буде розширена. І це є також позитивним. Практика їх роботи, вона взагалі є позитивною? Є вже якісь цифри, які говорять про те, що… Так, є. Єдине, там досить такий нелегкий механізм їх взаємодії, тому що спочатку дзвінок надходить на 102, як на чергову частину, потім на випадок виїжджає патрульна поліція. Якщо патрульна поліція ідентифікує правопорушення як насильство в сім'ї або ж домашнє насильство, викликається ця спеціалізована мультидисциплінарна бригада, яка називається Поліна. І в чому її особливість? Тобто чим вона відрізняється від патрульної служби? Особливість в тому, що там одразу є фахівці, які необхідні для вирішення питання. Це може бути дільничий інспектор поліції. Якщо є діти, це і інспектор ювенальної превенції підрозділу, це може бути слідчі, які виїжджають одразу і вже патрульна поліція не передає протокол заповнений, а виїжджає спеціалізована бригада, яка знає свої функції, яка відповідальна за випадки насильства в сім'ї. Пані Анно, хвилинка в нас лишається до кінця ефіру. Хотіла би коротко ще зрозуміти, які мінуси цього законопроекту. Тобто ми вже зазначили те, що в нас повернулися штрафи. Що ще потрібно змінити на майбутніми поправками? Мінусом також є цей єдиний державний реєстр випадків домашнього насильства. Це є мінус, який не відповідає міжнародній практиці. Я вас зрозуміла. Я вам дуже дякую за розмову. Анна Саєнко, юрист Ластради України, говорила з нами про новий закон проти домашнього насильства. Ми беремо невеличку перерву, після чого повертаємося у студію. Дочекайтеся.